В рамках першої сесії Хустської районної ради вже відбулося 7 засідань. Востаннє депутати засідали 4 березня. Тоді ж розглянули і прийняли ряд важливих рішень, серед яких про ліквідацію Іршавської та Міжгірської районних рад шляхом приєднання до Хустської, а також про виплату заборгованості працівникам тих установ, що в контексті реформи децентралізації припиняють функціонування. Як наслідок, десятки, можливо, навіть сотні працівників опиняються без роботи. Ці видатки держава поклала на нас, забезпечити їх необхідно було із районного бюджету. Власне, опрацювали разом із Хустською адміністрацією всі необхідні виплати, провели аналіз, проголосували відповідні зміни за рахунок вільних залишків районного бюджету, забезпечили відповідне фінансування. Заборгованість ми повністю закриваємо по тим усім установам, які відносяться до Хустської районної ради і до Хустської районної державної адміністрації. Горінчівський сільський голова зазначає, не було жодних затримок в роботі Хустської районної ради. Ні, затримок ніяких не було. В принципі, ми з 1 січня 2021 року, як цього передбачає бюджетне законодавство, почали нараховувати заробітну плату по тих установах, які знаходилися на території нашої громади, які ми приймали з району. Тобто бюджетне законодавство дозволяло без юридичної реєстрації засновництва на ті заклади нараховувати заробітну плату, здійснювати утримання, оплату енергоносіїв та інших комунальних послуг по тих закладах, які ми приймали. Станом на сьогоднішній день у нас немає ні заборгованості, яка би до нас перейшла з 2020 року, ні заборгованості, яка би виникала у нас вже в поточному бюджетному році. Ще одне актуальне питання – прийому передачі майна у Хустській районній раді вже закрили. Станом на 10 березня передані усі об'єкти соціальної сфери до територіальних громад району, розповідає Назарій Павлій. Це і школи, і садочки, і амбулаторії, і адміністративні приміщення, і лікарні, і тому подібне. Тобто якихось затримок, заминок, які би блокували належну роботу органам місцевого самоврядування, територіальним громадам на сьогоднішній день немає. Депутатський корпус Хустської районної ради повною мірою виконав ті обов'язки, які покладав на нас законодавець. Наразі юридичне оформлення входу в засновники закладів освіти, дошкільних навчальних закладів і тих установ, які були на балансі району і передані нами, ми вже здійснили і зробили всі необхідні юридичні процедури. Наразі триває підготовка до затвердження передавальних актів по сільських радах, по дошкільних навчальних закладах тих сільських рад, які приєдналися до нас. Юридична реєстрація у державного реєстратора пройшла по всім структурам, які ми прийняли. Однак в деяких громадах все ж виникали проблеми стосовно прийому установ у власність ТГ. Точніше, майно громади приймати хотіли, а от перебирати до себе відповідні установи і їхніх працівників не дуже хотіли, адже це викликало от певні навантаження на бюджет, і це зрозуміло. Законодавець, на жаль, цього не передбачив і не очікував такого, що саботувати не будуть районні ради, а будуть от саботувати якраз об'єднання територіальних громад в тому контексті, що відмовлятимуться приймати ті чи інші установи. Але все ж таки здоровий глузд взяв верх. Загалом, після проведення адміністративно-територіальної реформи права та обов'язки районних рад зменшилися, повноваження делегувалися. Однак для оплати праці працівників даних органів йде чимало коштів платників податків. Більше про проблему дивіться у наступних випусках.